внаслідок пожежі майже 33 помешкання повністю вигоріло, і люди залишились ні з чим. Тому Геннадій Адольфович Кернес зразу виступив з ініціативою підтримати цих людей, надати матеріальну допомогу, в першу чергу продуктами харчування, щоб люди могли на перших порах чувствувати себе забезпеченими. Більше того, скажу, що ми працюємо зараз. І він звернувся до мешканців Харкова, які надають посильну допомогу підприємства, організації. Большое спасибо городу Харкову за то, що відкликнулись помочь населению, которое пострадало от этого такого, скажем, большого стихийного бедствия, в результате которого люди потеряли свои жилища, свое имущество. Они видят, что они не одни. Развернули палаточный городок. В палаточном городке волонтеры Харьков, все не небайдужие, постоянно присылают сюда продукты питания, гуманитарную помощь, вещи теплые и так далее, чтобы помочь людям, чтобы люди поняли, что они не одни. С ними все готовы помочь в любую минуту.